10 січня в Мукачівському драматичному театрі організували новорічно-різдвяний концерт для дітей. Їх тут залучали до ігор, вікторин, танців та співів. На свято також завітали і казкові гості – Дід Мороз та Снігуронька, для яких учасники танцювального колективу підготували номер. Організатори кажуть, захід намагалися зробити у карнавальному стилі, як у давні часи. Також зауважили, що він має не тільки розважальну, але й благодійну мету. Ми збираємо зараз відкриточки, поздравлення на АТО, підписуємо прапор. Все це потім за гроші, які виручені будуть на лотереї, ми закупимо лікарства, відправимо разом з одягом. Ми це робимо кожні 3 місяці. Відправимо на АТО. Казкові герої, які завітали на свято, розповідають, вирішили затриматися в Мукачеві після Нового року, щоб подарувати діткам ще трохи щастя та радості. Треба згадувати старі традиції, згадувати Деда Мороза, самого доброго ельфа на землі. Відвідувачам святкова атмосфера та організоване дійство подобається. Я сьогодні прийшла з сестрою своєю. Атмосфера чудова. Дорослі, які прийшли сюди з дітьми, кажуть, такі заходи для підростаючого покоління дуже потрібні, адже допомагають відволіктися від неприємних моментів і вносять у життя чимало позитиву. Я прийшла зі своєю дочкою і підтримати свій колектив. Фразі, звісно, дуже необхідні, тому що все-таки і канікули, і свята, і зима, наконець-то, к нам прийшла. І всім повинно бути хоч немножечко веселіше. Для дітей нам більше веселі, більше радості, більше радісних посмішок. Святкова програма тривала впродовж декількох годин. Організатори кажуть, що подібні заходи для дітей будуть проводити і надалі.